знаю, що він згорів і що був в ремонті, що йому поміняли транзистори, але це йому мало допомогло. А тепер дивимося уважно і бачимо перший відірваний конденсатор, друге блок живлення запханий чомусь не до кінця. І саме страшне, що напевно буде руковим, плата вставлена не тим боком. Ось так вона стоїть, ось силові виходи. Але силові виходи мають йти в протилежну сторону. От пішли дорожки на силову частину. Силові транзистори, видно, теж паяні так, як курка лапою. Навіть не знаю, чи це майстер робив, чи це сам власник. Інколи мені здається, що з мене знущаються навмисне. А УЦ-шка стоїть другою стороною, тобто ключ неправильно стоїть. Повертаю її назад, звичайно, чуда не сталося. Стабілітрон паяний, якого дідька він на 5 вольт і наскільки має стояти. Мучив-мучив, частково домучив. Але йде дим силових транзисторів, генерація неправильна. Ось виявляється, ось так була закручена земля. Це він так до мене приїхав. В додаток до того, що неправильні деталі позапаювані, мікросхеми не тим боком. Це називається, тільки поміняли транзистор, більше нічого не робили. Обманюють люди, я не маю що сказати. Ну що, давайте ще на силу глянемо. Конденсатор випаювався і бовтається, припаяний хреново. Стоять тут ІРФБ-4310. Стоять вони таке враження, що на МІКС четвертій пасті, не знаю для чого. Їх тут взагалі без пасти можна ставити, в принципі. І видно, що хімічили трохи. Ось видно якраз на тій проблемній планці радіатор. Не знаю, що ви там бачите. Видно, що ноги запаяні не наскрізь, а на плату завалені. На що так робили, я не знаю. Знизу, причому, паяно ніби акуратно. А от зверху якась така фігня незрозуміла. Мушу то все знову розпаювати. Тільки ще питання, чи мені то потрібно, мушу погодити з замовником ціну питання. Хрен його знає, що тут і як робити. Ні вперід, ні взад. Вже стільки часу грошей втовбахав. Далі силова частина, яка коштує, теж нерозумні гроші. І невідомо, що далі буде, бо трансформатор мотаний. Причому, як питаюся власника, чому трансформатор мотали? Включає лося, я нічого не знаю. Ага, не знаю. То, блін, воно все так вздовж і поперек перепахано, а ти нічого не знаєш. Так, зараз. Я тобі повірив після того всього. А далі ще цікавіше. Ось проблемний радіатор. І короткого нема. Але є коротке по гейтах. Ось, причому тільки один транзистор вигорів. 28 Ом – це через резистори. Ось один єдиний транзистор, який згорів, пробитий по гейту. Я трохи в шоці. Випаює того клятого транзистора, а в нього одна нога відпалена. Він пробитий був повністю, і силова нога відгоріла. І він пробитий по гейту. Всі інші, я дивився, наскільки можна заглянути, виглядають цілими. А тепер зверніть увагу, тут ножки терчать, тут ножки майже впотай, там ножки майже впотай, тут терчать. А якщо подивитися на транзистор зблизька, видно, що він схожий на оригінал, але дивіться, як в нього залуджені ноги. Під самий корпус. Я сракою чую, що власник купив в Китаї з розборки вживані транзистори для економії. От і пожинаємо плоди економії, блін. Випаяв горілий транзистор, перевірив інші, решта все в порядку. Запускаю, випаяв ще резистори, розкачки. І дивлюся, що йде на силову частину. Ось один канал, є закривання мінусом, є плюсова складова, тобто все нормально. Другий канал. Тільки що ми дивились той, що був вигорів. Зараз другий канал через оптрон аналогічно. І теж все в порядку. І проблеми немає. Тепер останні два канали, які в принципі і до того нормально працювали. Ситуація аналогічна. Один канал і другий канал. Тобто якби все в порядку. Проблема таки ще в силовій частині, тобто такі транзистори, напевно, ставили беушні. І щось вилазить. Зараз запаю резистори, включаю повторно. Так і є, напутали зі стабілітронами, якийсь бовдру впаяв сюди 3,3 вольтові стабілітрони. Це джерело забезпечує двополярне живлення для закривання-відкривання силових ключів. Їхньої розкачки має бути від'ємна напруга в районі 5 вольт і додатня в районі 12 вольт для відкривання. Так от,
Поставили стабілітрони неправильного номіналу, і получилося мінус 20 приблизно на від'ємну і плюс 3 з копійками на додатню. Пішов перекос, відповідно силова частина, звичайно, працювати не може. Відновив, маю тепер адекватні напруги, маю мінус 5 чи мінус 6 і плюс, по-моєму, 14 чи 13 в мене вийшло по плюсу. Тепер керування працює адекватно, тепер маю правильні осцилограми на всіх 4 плечах. Якого дідька було впаювати ліві деталі? Я не розумію. Не пригадую, що попереднього разу знімав. Дійшов до того, що є проблема з силою. Вилетів мені один транзистор. Транзистори тут були беушні. І спочатку я думав на транзистори. Маю право таке, якщо вони беушні з розборки. Плюс не факт, що кваліфіковано їх поміняли. Точніше, факт, що не кваліфіковано. Але мушу констатувати, що є якийсь сквозняк. І осцилографом 4 канала я не маю як відловити. На вигляд воно все добре. І все ж таки, коли воно починає працювати на навантаження, в мене починаються цирки. Осцилограми в порядку, але сквознячки якісь валить процесор, що тяжко відловити. Ми вже знаємо, що тут було купа лівих стабілітонів, були деталі поставлені другим боком мікросхема. І як би з тим розібрався. Тепер питання в іншому. Воно мені стартувало без трансформатора, щоб я з тими всіма геморроями розібрався, і я з того тішився. А тут до мене доходить, а воно ж без зворотнього зв'язку стартує. Тобто воно, не знаючи, що є на виході, не знімає генерацію. Тобто зворотні зв'язки не працюють. Відповідно, прослідкував зворотні зв'язки по 220. Вони приходять на плату, в порядку, приходять на мікросхему, йдуть далі на процесор. Мікросхему, логіку я вже міняв, обв'язку переглянув, виглядає цілою, але це не міняє ситуації. Воно продовжує працювати без зворотнього зв'язку і валить сквознячками. Чи процесор, чи ще десь щось, мені сказати тяжко, враховуючи, що тут ще є купа стабілітронів паяних, і я не маю певності, чи вони правильного номіналу. Я вже просто дурію, враховуючи, що воно в мене півроку стоїть, навіть просто не хочу вже продовжувати. Якби ще був донор, щоб можна було порівняти, то би, може, щось і ковиряв. А поки що офіційно здаюсь, враховуючи, що говорили неправду і тут була просто жопа, то сміло віддаю без ремонту в частково відремонтованому стані. Бо далі тягнути просто немає сенсу. Хіба би на днях ще десь приїхав якийсь аналогічний пристрій, щоб можна було підкинути, поміряти, порівняти з робочого чи напівробочим з іншим дефектом. На жаль, цей пристрій відправляю без ремонту. Запакував того Вольт Польська. Завтра відправлю, перехрещусь. І маю ще одного проблемного, який не дає мені спати. Ще його домучу або віддам, себе заставлю. І на кінець-то життя можна буде налагоджувати з нуля.